Розпаковка, як каже одна дуже відома тікток-блогер. Дякую за підтримку Чернігівщини. Молочний київський маргарин, вершкова здоба. Зараз питання не до виробника. Я розумію, що виробник тут ні при чому. Але що ми інколи отримуємо? Так, розпаковка, як казала Дар'я Євтов, блядь. Пенопласт, блядь. Спасибо. І ще пенопласт. Знову дякуємо, блядь. Вибачте за мій французький, але тут якби слів не вибирають. Ну, далі зрозуміло, да? Ну, це теж дуже легке. Ви знаєте, з такими друзями і вороги не потрібні. Дивіться, оце хто таке робить. Ми вам цей пенопласт потім скормимо. Будуть кормити всі чернігівці. Слава Україні! І ганьба цим підарасам, які присилають нам таку допомогу. Дякую.